руками не прийшли, бо ж на вечориці не годиться з порожніми руками приходити. То ми вам принесли дари зернівшого, все, що самі виростили, все вам зараз будемо дарити. Дозвольте тільки вниз, тако до вас спуститися. На вечорниці мусово людей задобрити, бо що їм подариш, так і буде їм цілий рік вестися. Даримо вам хорошеня, господиня, капусту, щоб ніколи вам в домі не було пусто. А ще даримо морквину, щоб в тебе хороший ніколи не лізла чуприна. Даримо стручок пепця, щоб ніколи не брали. Звучить і септ, і секст,
Ой, то на краде,
сьогоднішній. Це твори із репертуару фольклорного ансамблю «Божичі», які зовсім скоро з'являться на цій сцені. Зараз для вашої уваги весела пісня, яка називається «Комар». Oh.
Наступний твір в такі свята, звичайно, колядка. Композитора Ігоря Поклада. Thank you.
нас так просто сцена не відпустила. Ну як то ви приїхали до нас на вечорниці, та ми вам подарки видамо сьогодні. Даримо вам, хлопчики, такого хорошого липового цвіту, то наш, у нас на Волині розріс, росли липи, нормально вам липового цвіту, щоб слава про ваш талант линула по всьому світу! А ще даємо вам колган, щоб кожний парубок з вас був як пан! Ще даємо вам, хлопці, звіроболю, щоб завжди були готові до бою! Тому... І даємо вам такі хороші дзвіночки, щоб приніли Yeah.
через декілька днів вже щедрий вечір, тому вас поздоровляємо з наступленням Меланії, Василя, старого нового року. І зичимо вам в наступному році і зараз дождати, бути здоровими і веселими. А тепер ми вам заколядуємо старовинною колядою з Чернігівської області.
Ангел з неба до них з'явився,
зараз запрошуємо до танцю. Хто не волинські козаки, які хочуть з хлопцем, з дівкою такою танцювати? О! Хто не боїться, хто хоче вперше в житті навчитись танцювати, просимо, виходьте на сцену, не соромтесь, особливо дівчата, молоді, хлопці. Це дуже просто. Українські народні танці, вони не тільки на Лівобережжі, вони по всій Україні танцювалися майже кругом однаково, з різними варіаціями в кожному селі. Але ви зараз самі переконаєтесь, як насправді це не складно. Виходьте, не соромтесь. Добре. Хто не вийде зараз, побачить, як воно просто, і вийде за наступний танець. Сьогодні ми будемо танцювати гречаники, яко, мабуть, очерет. Ой, вже є стільки дівчат. Виходьте, виходьте, не соромтесь. Перший танець у нас будуть гречаники, які танцюють в Київській області. Виходьте, не соромтесь, це дуже просто. Ніхто
дорогі глядачі, виходьте на сцену, не соромтеся. Місця поки що вистачає. Я запрошую, самі діти на сцені, дітям важко вчитися. А якби, ну, молоді скільки лишилось в залі, невже всім соромно і... А тепер... Задоволення неймовірне. Буде такий простий танець, давайте подвоє. Дуже цікаво, знаєте, полька в дірочку. Чому дірочку? Хлопець робить дірочку, а дівчина туди вставляє пальчик і крутиться. Це в Миргороді так танцювало. Так, да, хлопець з лівого боку стає, дівчина з правого. Тобто чоловік з лівого, жінка з правого. Йдемо боком. Да, будь ласка, Борщій школа танців, покажіть. Да, перше коліно, просто йдемо по колу, з лівої ноги можна, можна з будь-якої. А тоді на друге коліно продовжує чоловік іти вперед, а дівчина крутиться. Покажіть. Іра чи Юра? Друга, покажіть. Ну, перше коліно ми йдемо просто. Да. А на друге дівчина крутиться, а хлопець продовжує йти. Крутимось за годинникову стрілку. Тільки не на місці. Не на місці, а по колу. Йдемо! Thank you.
коштовно навчає. Thank you.
колядка називається «Радуйся». Слова і музика Наталії Дяченко. Спасибо.
Ваші не були ліниві. А ще
вам всім. З Новим роком вас вітаю, всіх гараздів вам бажаю. Доброго, дядькою, дачі, і будуйте вам дачі. Щедро хай цвітуть сади, щоб не знали ви біди. Щоб була і сана, і бачок поженити своїх дач. Найщасливіші і знімо дружини всіх синів. Мудрі хай ростуть онуки, майструвиті на всі руки. Щоб не кашляли ніколи від Миколи до Миколи. Хай щастя за панелем кожного!